Доброго дня! Вас вітає Маркет Воріт. Сьогодні у нас на огляді відомий італійський преміальний бренд Каме. Будемо говорити про новинку на ринку України Каме ATS 3024. Розкажемо про його характеристики, оригінальні аксесуари Каме, розкажемо, як і навіщо встановлювати дві пари фотоелементів. Оглянемо можливості блоку керування ZL65, перевіримо, як швидко відкриваються ворота і, звісно ж, покажемо деякі кадри з розібраного приводу. Отже, почнемо. Максимальна вага створки до 800 кг при ширині 2 метри, потужність 80 Вт, максимальна ширина створки до 3 метрів при вазі створки до 400 кг, зусилля 3000 Н, хід штоку становить 400 мм, середній цикл служби становить 120 тисяч циклів. Якщо ворота будуть відкриватися по 10 разів в день, то цього вистачить на 32 роки. Максимальна відстань від петлі до задньої точки кріплення вражаючи 270 мм. Зараз ви бачите габаритні розміри приводу. Він дуже компактний. У розкладеному стані його довжина 1320 мм. Цього абсолютно достатньо, щоб з легкістю витримувати пориви вітру. У нас встановлені оригінальні фотоелементи DIR 10 в проємі воріт. Також встановлено другу пару фотоелементів DIR 10 на оригінальних ПВХ стовпчиках DIR CG за межами відкриття створки. Стовпчики виглядають дуже гарно, до речі, ціна на них цілком доступна. Звісно, нова універсальна сигнальна LED-лампа KRX. Обов'язково ставимо металеві оцинковані упори знизу в закритому положенні воріт. Нагадуємо за сервіс Каме, який в Україні забезпечує абсолютно всі потреби клієнтів по наявності запчастин і термінам їх поставки. На зображенні видно одразу, які деталі окремо постачаються, а де вузлова заміна. Практика експлуатації показує, що привід працює без ніяких проблем. Обіцяні кадри редуктора. Думаю, що тут не потрібні коментарі. Цей редуктор має подобатися абсолютно всім. Для підключення потрібно підвести живлення 230 В до блоку керування. Для моторів використовується трьохжильний провід. Звертайте увагу на порядок роботи М1 і М2, якщо ворота з притвором. Сигнальна лампа підключається на контакти 10Е блоку керування. У лампі є клемник з такими ж позначками. В меню F18 можна змінювати режим роботи. Даємо вам готову схему для підключення двох пар фотоелементів. Логіка роботи контакту CX налаштовується в меню F2, відповідно CY в меню F3. Логіки на екрані і в інструкції всі розписані, є під будь-яку задачу. Контакт 1.2 нормально закритий для аварійної кнопки стоп. Контакт 2.3P нормально відкритий для підключення зовнішніх пристроїв керування для відкриття. Контакт 2.7 нормально відкритий для підключення зовнішніх пристроїв керування для покрокового режиму. Для програмування у нас є трьохсекційний дисплей і 4 кнопки. Кнопка Escape для виходу з меню або відміни дії. Кнопка вліво і вправо для навігації в меню. Кнопка Enter для входу в меню або збереження. Привід має електромеханічні кінцеві вимикачі. Для того, щоб їх налаштувати, потрібно зняти торцеву кришку. Зараз видно, як під час їх регулювання вимикач рухається вперед або назад відносно штоку. Так регулюється положення відкритих і закритих воріт. Аварійне розблокування знаходиться на верхній частині корпусу. Для розблокування потрібно вставити ключ і повернути на 90 градусів. Переходимо до програмування. Заходимо в меню. Потрібно вибрати в меню А1, тип приводу ATS, 4 параметр. Зберігаємо. Далі F46 перевіряємо кількість створок. Має бути 2 у нашому випадку. Наступне А3 – калібрування руху. Звертаю увагу, що ця функція доступна тільки у випадку активації енкодеру функція F11. По замовчуванню він увімкнений. Створка 1 починає повільно закриватись. Кінцеві вимикачі налаштовані так, щоб створка впиралась в механічний упор. Створка 2 починає закриватись. Категорично не можна перетинати фотоелементи під час калібрування. Не можна подавати команди на входи чи керувати пультом. Привід має самостійно визначити для себе час та зусилля проходження всієї дистанції. Якщо калібрування переривається по якійсь причині, то його потрібно почати заново.
Далі створка 2 починає відкриватись. З приводу заявленого ресурсу в 120 тисяч циклів. Вам потрібно розуміти, що майже ніхто не заявляє ресурс для побутової розпашної автоматики. В основному виробники дають інформацію, що приводи мають відпрацювати 7-10 років для європейських виробників і 2-4 для китайських. Відповідно, тут мова йде про ресурс менше 20 тисяч циклів. І в той же час для Nice Wingo заявлено показник у 250 тисяч циклів, але з певними умовами. Провівши розрахунки по їхнім умовам, для реальних ситуацій в більшості випадків ми отримаємо ресурс приблизно у 80 тисяч циклів. Показник надзвичайно високий, але все ж менше, ніж у ATS 3024. У нас ворота хоч і без притвору, але все одно краще, щоб створки рухались із затримкою одна відносно іншої. На цьому калібрування завершено. Зараз можна було б зупинитись, але ми розглянемо детальніше деякі можливості блоку керування. F2. Логіка роботи контактів безпеки CX. Є декілька варіантів. Обираємо C1 для фотоелементів в проємі. F3. Логіка роботи контактів безпеки CY. Обираємо C4 для фотоелементів за межами воріт назовні. F11. Перевіряємо, чи ввімкнений енкодер. Він нам потрібен для уповільнень, виявлення перешкод і чутливості. F12. Уповільнений початок. F13. Сила притискання під час закриття. F19. Автоматичне закриття. Частіше для колективного використання вмикається. F23-24. Час затримки створок при відкритті і закритті. F28. Швидкість руху 100% максимальна. F30. Швидкість під час уповільнення. F34. Чутливість під час руху. F35. Чутливість під час уповільнень. F37-44. Початкові точки уповільнення. Щоб додати новий пульт, заходимо в меню U1. Функція 2 – це послідовний режим. Цифра 3 означає, що це третій пульт в пам'яті. Тепер можемо користуватися автоматикою. На сьогоднішній день час відкриття воріт – це дуже важливий показник. У даному випадку це 18 секунд. Для автоматики розпашних воріт це швидко. Якщо збільшити швидкість на уповільненнях, то час можна ще скоротити. Але рекомендуємо користуватись уповільненнями для акуратного та точного відкриття. Це збереже механіку приводу. Перевіримо, як ми налаштували фотоелементи. Пара 1 відкриває ворота, якщо є перешкода. Пара 2 зупиняє створки, якщо є перешкода. Відповідно, якщо на вулиці стоїть автомобіль у зоні закриття воріт, то автоматика не буде закривати. Така ж логіка і при відкритті. Дуже актуально, коли ворота не прозорі і ви не бачите, чи є там перешкода. Після того, як перешкода зникає, автоматика продовжує рух. Основною перевагою даного приводу є можливість відкривання воріт назовні. Зазвичай, коли поставлена така задача, то вибір автоматики дуже сильно звужується. Серед телескопічних приводів з кінцевими вимикачами для створки 2-2,5 метра, які можна купити на сьогоднішній день, ATS 3024 буде найбільшим оптимальним вибором. Цей привід має великий ресурс, високу швидкість, він ремонтопридатний, має достатню кількість логік, запас по потужності та надійну конструкцію. Як бачите, стабільно за 18 секунд в даному випадку ворота відкриваються і одразу закриваються. Ця автоматика працює дуже стабільно та надійно. Приводи дійсно мають велику силу. Адекватна логіка при зіткненні з перешкодою. Сучасний дизайн, можливість встановити безперебійне живлення. У нас час це дуже актуально.
Нагадую, що розблокування в будь-якій автоматці не призначено для того, щоб ним користувалися щодня. Для умов, коли часто немає енергоживлення, потрібно встановити безперебійні системи. І, звісно, рекомендуємо користуватись оригінальними аксесуарами. Безпровідна кодонабірна клавіатура, накладна ключ-кнопка з підсвічуванням, Bluetooth-щитувач на 15 користувачів. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!